І так, сьогодні ми дивимося тему, яка нам важлива, так, бо нам дуже кортить завжди знати всю правду. Ми, жінки, коли не можемо спитати, то починаємо магію застосовувати до того, щоб дізнатися до кінця, чи ця людина хороша для нас, чи ні, і так далі. Що там за думки, про що він думає, куди він йде, і так далі, і так далі. Тобто тут в кого на що вистачає. На це зараз дуже багато є інструментів, також таро-канали або своя колода карт. Якщо ти мені довіряєш, то я тобі розповім зараз всю правду, всі проценти 100 із 100 розповім про нього. Так, давай так. Подивлюся саму ситуацію. Про яку нам хочуть говорити зараз. Так, я буду зараз так по діагоналі класти. Я бачу, що ви заспокоїли себе вже трішечки, причому дуже вірно чините. Також бачу, що є тут якийсь такий розклад, що як завоювання було. Тут є певна цінність в стосунках, тут є щось таке, що вже закінчилося і йде до свого завершення. Так. Але ще є щось таке, що в цих стосунках повинно прорватися. Тобто тут є певна енергетична така складова, це я саме про ваші з ним стосунки, саме про це йдуть, тому що вас показують, сигніфікують як людину, яка заспокоїлася вже. Ось. І потрібно щось таке, що не завершить, ні, а щось ще повинно прорватися. Добре, тоді давайте про нього всю правду і дізнаємося. Всю правду. Так, я все-таки після сигніфікації хотіла би, щоб нам розказували про нього всі 78 арканів. І починаємо. Вся правда про нього. Так, дівчатка. А в нього навпаки, якщо ви заспокоїлися і вже настільки якось вам майже повністю все рівно, ця людина ще пам'ятає. В його серці, в його почуттях ще залишилися якісь такі остаточні явища, які не дають йому спокою спокійно завершити ці стосунки. Тут є щось. Тобто, одна з правд про нього – це те, що він все рівно в душі десь жаліє трішки про те, що трапилося так. Можливо, навіть плаче. А цього спокою дуже хоче. Або показує себе таким спокійним. Він зараз займається своїми процесами, якимось займає себе роботою, хоче вийти на якийсь, напевно, або дохід, або, можливо, змінює якісь робочі місця для того, щоб заробити для себе гроші. Тобто тут іде робочий процес. Хоча першочерговою, таким почуттям у нього головним є як жаль, біль. Вся правда про нього. Що нам ще скажуть? Він намагається якісь стосунки створювати, але тут він начебто втрачає в цих стосунках силу.
Втрачає, дуже значно втрачає. Тобто тут він намагається щось створити, якісь стосунки, познайомитися з жінкою чи з жінками, якось так знайомиться, вловити цю рибку, в нього не виходить. Далі, тут ще йде інформація, він намагається якісь можливості зловити в житті і теж втрачає. Тобто тут ідуть втрати в нього. Це втрата і сил, і ресурсів. А чому саме йде втрата сил і ресурсів? Давайте подивимося. Через нього самого. Що він таке зробив? Що він таке зробив? Він, він поставив, загнав загнав до смерті звіра ваших стосунків. Тобто це був хороший звір, так? Але він його просто вбив. Це були хороші, цікаві стосунки, могли б розвиватися і взагалі вищі сили бачили, що тут є що розвивати, кудись рухатись. Але він сам зробив так, він зруйнував. Більше навіть, він просто вбив. Поставив крапку, 10 крапок, ні. Це вам точно не сподобалося. 5 мечів. Ну, дівчата, тут взагалі була якась або зрада, або якийсь обман, така брехня, що вам просто, ви зрозуміли все, це поразка, і з цим працювати вже не хочеться. Не буду, я працювати над цими стосунками не хочу. Було таке? Так, вся правда про нього. Він сам зрозумів. Можливо, десь в душі хоча б. Можливо, не розумом, але душа його розуміє, що він поступив дуже такий якось так не дуже хорошими такими вчинками відрізнявся в ваш бік. Він у ваші стосунки вліпив іще щось таке, що ніяк не клеїлося. Щось третє зайве було тут в цих стосунках. Ой, вибачте. Рухаю тут і камеру, і все. Його показують зовсім нерозумною людиною зараз. Зовсім нерозумною. Це його рішення таке і все. Я би хотіла взагалі на цьому завершити. Мені ця енергетика не подобається. Тим паче тут така жінка. Він взагалі бачив різницю між вашою, або тут дуже красива жінка, така як королева, або поводиться так, або і те, і інше, і ви, заслуговуєте на більше, ніж те, що він собою являє. Його це реально виводило з рівноваги. Тому він у ваші стосунки спокійно додавав якусь фігню. Це могли бути зради, це могли бути якісь іще те, що вам точно не сподобалося б, якщо ви дізналися, або взагалі ви знали. Можливо, якісь зловживання. Він, до речі, сам себе покарав. Це раз. Тим, що просто підвів вас дуже сильно. Це просто реальна якась зрада. А зараз він боїться того, що... Або просто відчуває, можливо, не боїться. Відчуває те, що з ним зараз твориться, те, що він втрачає ресурс, можливо, навіть гроші, можливо, навіть і намагання влаштуватися на якісь нові місця, або знайти нові якісь проекти, якщо це просто бізнес. І безресурсний стан його так від цього, те, що він втрачає постійно, він розуміє, що комусь не догодив. І не догодив вам. І вищі сили на нього дивляться тепер не дуже добре. А він намагається цим між двома як світами щось побудувати. Тобто і з вищими силами бореться, і з тим, що від вас щось приховує, як і з вами бореться. Так. Тут може, до речі, людина досить нерозумно вчинити зі своїм життям.
якщо їй не допоможе хтось, але їй начебто хтось допомагає, їй йому. Тобто зараз я кажу про нього як просто про людську суть, яка заплуталася настільки вже, що вийти з цього стану просто важко, поки хтось не допоможе. Чи допоможе? Начебто допомога там є якась. Зараз, дівчатка. О, Боже. Тут щось таке йде мені, дівчатка. Він підвів своє життя вже під край. І його зараз просто приводять до таких воріт, де потрібно вже там приймати рішення нема чого, там потрібно просто говорити, що він робив. І чи він розкаюється, чи ні, щось таке. Йому дають вибір, до речі, йому дають вибір. Не знаю, наскільки ілюзорний, але якийсь вибір є. Почати спочатку, так. Тут можливий прям такий стан людини, начебто хвороба розуму, на якийсь там короткий чи довгий період часу, коли він може про себе думати, що я вже зайшов до такого ступеню своє життя довів, що мені вже це розкаяння просто нічого не дасть. Тут як переробити, старе відштовхнути, потрібно і почати новий крок, новий шлях. Вищі сили дають йому згоду на це. Чи буде він це робити? Вся правда про нього. Так, він не зміниться. Буде, але він не змінюється. Він може закінчити і вибрати зовсім інше, не життя, а інше. Протилежне. Тому що втрата енергії максимальна і перезагрузка якась потрібна, перезавантаження його життя. Так, я далі, дівчатка, дивитися, я думаю, всім зрозуміло, що щось тут таке почалося. Дуже заганяється людина конкретно. Давайте подивимося все-таки щодо вас. Тому що тут ми висипали таку просто енергетику незручну зараз, так, що прям якийсь не дуже хороший в нього період життя. В нього просто пуста торба ресурсів, і він не знає, куди дітися. Вищі сили говорять, що є щось таке, що може тебе наповнити. І ти це втратив. Ти це втратив. Ти зробив досить нерозумно, коли, зв'язавшись з цією жінкою, зробив зле. П'ятірка мечів – це просто, і там дуже у нас така була інформація, це просто яскравий такий, ну, як серйозна поразка для тебе. Так, тобто він якось так зробив зле. Вся правда про нього. Він згадує вас, і він говорить, що потрібно рухатися до вас. Ага. Ні, людина не змінюється на своєму шляху. Знайте, що вам одразу попередження. Він буде рухатися до вас, але для того, щоб забрати у вас енергію. А він скористається вами. Він хоче забрати все, що на його шляху. Не змінюється людина, ні. А чому він так чинить? Мені цікаво. Не змінюється він? Ні. Він якийсь обмежений в хороших справах. Він не може хороше чинити. Якщо і чинить хороше, то тільки в якихось обмежених рамках, коли йому це вигідно. Боже, кого ви замовили тут, дівчата? Це до кого він такий прийшов і хто це?
Так, яку ще правду про нього треба знати? Тобі попередження, не змінився людина. Так, яку ще правду про нього знати? Трійка мечів. Болить в нього серце, і він через це болюче серце, в нього від чогось там болить серце. Можливо, це якісь там взагалі старі рани десь з дитинства, щось там, можливо, було таке. Але він оце проносить крізь своє життя. Оцю біль, і він цю біль може нести буквально всім. Тобто це його колюче серце, воно шипи виставляє просто дуже довгі до тих людей, які його починають близько до себе пускати. Хоче все і одразу. Так, він ще з'явиться, дівчата. Але він думати буде тільки про себе. Про себе і більш ні про кого. Він не бачить такого сценарію життя, там, де комусь треба робити добро тільки просто так. Наприклад, так. Він, якщо й робить добро, і це видно, що він щось цікаве таке або хороше щось може робити, але все рівно це тільки в межах його замкненого простору, коли він отримує вигоду. І ця вигода максимально повинна влаштовувати його. Чому? Ну, тут копати як? Можна тільки поритися. А давайте подивимося, чому він так чинить. Що це таке було в його житті, що він такий нехороший. Дівчата, для тих, хто начебто замовив просто якогось чоловіка, просто говорять про його темну сторону, про якийсь темний бік його душі. Але я тут бачу таку негативну енергетику. Хтось до нас прийшов. Так, чому? Звідки це все? Звідки це все? Так, давайте розкривати таємниці його душі. Звідки це все? Від кого це все йде? Так, це могло бути в якийсь період його життя. Це, скоріше, не коли він був дорослий, зовсім дорослий і такий свідомий. Це щось тоді, коли формувалася його свідомість. Саме формувалася. Тому що була сцена в його житті, коли з ним вчинили не досить чесно, як він вважає. Поки він займався якоюсь справою, йшов розподіл чогось. Розподіл там майна, розподіл якихось ресурсів йшов. І коли він зробив майже всю роботу, йому нічого не дісталося. Тобто його використали чи щось таке. Це могла бути або робота, або просто його як відволікли чимось, типу йди там пограйся, чи йди щось пороби, а там був розподіл чогось дуже хорошого для нього. Це така важлива для нього була сцена в житті. А він збирає всі свої речі і їде сам кудись. Так, він начебто якусь частину життя, це молода людина він був, починає як з чистого паперу, так. Починає себе там показувати. І знову повторюються ті ж самі ситуації, як завжди. Ось так. Тому він сказав одного разу собі, що я. Це, напевно, він якось так несвідомо говорив собі, тому що чомусь вибирає саме жіночу енергетику, на якій він відіграється просто. Так. Історія. Він починає
як давати повністю все, що можна. Він показує якісь такі ілюзорні картинки жінці, це саме жінці. Говорить, що я найкращий для тебе. Ну, говорить це, можливо, і проговорює на словах, або показує, що я найкращий для тебе. Якісь певні кроки робить, якусь замануху робить. Але це пусте. Це пусте. Це ви знаєте, як він вибудовує цю стіну. Він залишає за собою мертву землю. Дуже так якось некрасиво він чинить. Він обирає жінку, яка дійсно така просто наповнена, яка може дати йому дуже багато, обираючи цю красу душевну і фізичну, дуже красивих жінок, до речі. Він вважав себе переможцем. Ось так, дівчатка. Ну і історію ви мені підкинули, чесне слово. Вся правда про нього. Дивіться, якщо це не в таких прям забарвленнях, таких сіро-чорних, а просто дивитесь на чоловіка, який, можливо, це просто як його, ну, знаєте, темний бік його душі. Можливо, так, але тут просто трошки так містично цікаво. Трішки покопалася в його психології. Давайте подивимося, вся правда про нього, що вам ще потрібно про нього знати. Що вам потрібно про нього знати? Угу. Ні, ну вищі сили беруться за нього, все, беруться. Його зупиняють вже як тільки можуть. Ага. Його зупиняють як тільки можуть вже. А він щось кує нове. Бачите? Так, давайте так дивитися. Правду про нього дізналися. Трішечки я ще на останку колоді хочу подивитися, що він до вас взагалі, які до вас він почуття має, чи він небезпечний для вас зараз. Так, почуття до вас. Взагалі, що він до вас відчуває. Що це він до вас відчуває? Що це він до вас відчуває? Боже. Так, я тут бачу, зацікавленість є в нього якась така в ресурсі вашому, у ваших знаннях, таємничих якихось знаннях, ви там щось знали, напевно. До речі, ви для нього цікава як жінка, яку він точно нікому не хоче показувати, тобто це його таємниця. Угу. Ну, або певні категорії людей він не говорить, або просто не говорить про ваші з ним якусь спільну таємницю. І до вас в нього дуже сильне тяжіння фізичне, фізіологічне, як чоловіка до жінки. Оце тяжіння досить сильне, досить серйозне. Його може просто притягнути до вас. Ви дуже красива, така класна для нього. До вас вже є місточок, я просто бачу. Приміряється вже до вас чоловік. Так, наскільки небезпечний? Мені це цікаво. Він зараз, знаєте що, вираховує, скільки на вас можна там витратити грошей, наприклад, або скільки енергії затратити, або скільки там разів потрібно з вами поспілкуватися, щоб ви все-таки стали на його бік, або просто хоча б послухали його. Так, чи небезпечно з ним взагалі спілкуватися, чи вам потрібно це? Ой, ви знаєте своє. Вам, я так бачу, вже все рівно. Коли будете спілкуватися з ним, майте якесь третю особу поруч, щоб ця третя особа могла побачити вас. Якщо хочете, звичайно. Ага,
Дивіться, якщо тут не про третю особу, яка вас може знати, тут може бути, наприклад, просто проговорення про третю особу. Наприклад, якщо людина, ну ось, наприклад, таке може бути, можливо, не тут, а як, ну, як така ситуація, коли людина щось говорить, так, то потрібно якось підтвердити там нотаріально. Можливо, тут така ситуація може бути, тому що там є ваш ресурс, який ви колись вклали в цього чоловіка. І ви можете отримати це назад з вигодою, величезною вигодою. Тут ну, застосування цього методу третьої особи. Розумієте? Це на нього діє. Це його буквально буде змушувати думати і діяти з вами іншим способом. Так. Він відійде з вашого життя, просто знайте, що в нього є те, що вам належить. Якщо ви хочете, ви можете це забрати, і тут є відгадка, як це зробити. Ось так. Так, тут закінчуватися будуть стосунки, карта смерті, де. А він, до речі, дуже буде довго вас пам'ятати, а може до кінця життя. Таку жінку. В своєму житті. Тому що він тільки з вами міг досягти такого рівня, якого він не досягав ні з ким. Або просто заради ваших якоїсь підтримки, або там, завдяки вашим якимось намаганням йому допомогти колись, так, він досяг того, що в нього є. І якщо він з вами вчинить добре зараз, то він це все отримує. А якщо ні, ні. Вищі сили вже сказали, що тут є над ним контроль. Так що так. Взагалі для вас ця ситуація, вона буде як позитивна все рівно, якщо будете мати голову на плечах і трішки, все-таки про себе думати. А тут буде так. Все буде добре, дівчатка. Ось таку історію нам розповіли, цікаво. Ось таку історію. Дякую вам, дорогенькі, за вашу присутність енергетично тут. Буду з вами прощатися. Дякую за лайки, коментарі, фінансову підтримку. Хай в рази більше вам всесвіт дає, так і буде. І до нових зустрічей на інших відео.